120 громадян України утримують у Греції за перевезення нелегальних мігрантів. Про це розповіли в українському МЗС. Раніше ЗМІ повідомляли, що греки затримали 200 українських моряків. Українців забезпечують адвокатським захистом та перекладачами. Порушення у цій сфері відносяться до категорії важких злочинів, караються позбавленням волі на тривалі до 25 років терміни. Частині затриманих українців вже винесено вирок, щодо інших триває досудове слідство. Пожиттєвих термінів покарання не було призначено.